Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Що таке сучасний воєнно-промисловий комплекс Росії? На початок цієї війни до 40% комплектуючих для їхньої сучасної зброї це були комплектуючі із західних країн. Буквально декілька прикладів. Знаменитий Орлан-10, двигун бензиновий японський, уся телеметрична і радіоапаратура німецька і американська. Знаменитий їхній бронеавтомобіль «Тигр», яким вони дуже сильно пишаються. Двигун американської фірми «Камінс». У ракеті Х-47М2 «Кинджал», найнебезпечніша ракета, 38 штук у них залишилося, 130 елементів із західних країн. Усі тепловізійні приціли, котрі ставилися на модернізовані танки Т-72Б3 французького виробництва. І пальці я можу знати дуже і дуже довго. Це все перекрито. Не на 100%, тому що ми живемо у ринковому світі і через ланцюжок умовно з 10 країн підкупити якусь апаратуру можна, але не в тих об'ємах, яка їм потрібна. Найголовнішою ознакою того, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації став на шлях своєї деградації, є те, що вони зняли з консервування 800 танків Т-62 і відправили їх на модернізацію. Не почали будувати нові Т-72, Т-80, Т-90, а відправили на модернізацію. І сам факт того, що вони згрібають всю можливу зброю від країн третього світу, які самі вважали ці країни третього світу, і Північну Корею, і той самий Іран, є показником, наскільки в них усе погано. Але тут є і небезпечна новина. Якщо вони до цього вдаються, вони не збираються здаватися. Оце ми маємо дуже тверезо усвідомлювати. І запас міцності в них таки доволі великий. Автоматів Калашникова виробили поза 100 мільйонів. Рушниці Мосіна – 37 мільйонів. Ручної протитанкові гранати РПГ-18 – 1,5 мільйона. Кулеметів ДШК – 1 мільйон. І це ще далеко-далеко не повний список. Танків Т-84 виробили 84 тисячі. Думайтеся цифру. Звичайно, це все загинуло на полях Другої світової війни, однак кілька тисяч ще мають і можуть це поставити до строю. Не поспішаємо видихати. Чи воно все здеградує? Здеградує. Але це займе кілька років, а може і добу тисячу. А, до речі, про Північну Корею. А чим вони можуть бути помічні для Росії? Що саме в них таке є? Звичайно, вони виробництво своє певне мають. Нагадаю, вони всі, вся їхня воєнна промисловість виросла із радянського корення. І, направду, Північна Корея – глибочезно мілітаризована держава. Десь там у межах 25 мільйонів населення, але майже 2 мільйони армії. І дійсно запасу звичайного низового озброєння, снарядів і патронів в них доволі багато. Але, знову ж таки, це все відносні показники. Це кілька відсотків від тих потреб, котрі насправді потребує Російська Федерація. Ну, дадуть декілька ешелонів снарядів. Декілька, ну більше не зможуть. Ітиметься про сотні тонн, але жодним чином не йтиметься про тисячі тонн. А саме тисячі тонн потребує Російська Федерація. На початку війни вони мали запасів снарядів у межах 15-20 мільйонів. Більшу половину застосували. Класичні вогневі вали, які вони виставляли у червні-серпні, потребують до 60 тисяч снарядів на день. А може промисловість виробляти максимум 125 тисяч на місяць. Проблеми у них почалися. Але не поспішаємо видихати, бо снаряд – це доволі простий технологічний продукт. Це кусок заліза і пороха. Металорізаних станків у них ще достатньо із першого ленд-лізу. А порох – це целюлоза, целюлоза – це деревина. За деревиною перше місце у світі, за запасами. Усе працює на повну силу. Тобто не треба вважати, що вже все крах буде завтра. Проблеми почались, і вони наростатимуть. Але не так швидко, як ми цього хотіли. Я переконаний, що у питаннях зернового коридору Україна, ООН, Туреччина, країни-члени НАТО і ООН готові подальшому надавати в тому числі і військовий супровід для того, щоб убезпечити такі поставки зерна з України на світовий ринок. Це раз. Друге. Вважаю, що справді ви маєте рацію, коли говорите, що Росія як країна-терорист веде себе і в питаннях зернового коридору. Що Росія як країна-терорист намагається зараз
входячи в цю угоду з ООН та Туреччиною, шантажувати весь світ. Але я прогнозую і чітко знаю, що з таким шантажом Росії вони закінчать так само, як з енергетичним шантажем. Пам'ятаєте, в березні, квітні та й все літо Росія шантажувала весь Європейський Союз, 27 країн, і не тільки, що енергетичний шантаж, що ви замерзнете, що ми зараз вам відключимо газ і так далі, а без російського газу ви не виживете. Це закінчилось тим, що на початку опалювального сезону майже всі країни Європейського Союзу на 100% закупили необхідний їм газ, тільки не в Росії, заповнили свої газові сховища, але вже не російським газом, і Росія втратила, Путін втратив в європейському ринку більше 30% поставок російського газу. А це не просто мільярди, це багато мільярдів російських колишніх грошей, які вони колись заробляли, які вони десятками років намагалися отримати цей ринок. Тепер вони його втратили, Європейський Союз не платить і не буде більше платити величезних грошей за російський газ. Далі, з 1 грудня вже цього року буде ембарго на нафту. Зараз вже діє ембарго на російське вугілля. По суті, Росія енергетично протягом тільки цього року втратила і буде далі втрачати третину своїх всіх зовнішніх надходжень. Насправді, я вам кажу, що енергетичний шантаж Європи закінчився прірвою для російської економіки, особливо, що стосується вуглеводнів і експорту на європейський і не тільки європейський ринок. От так само буде з зерновим шантажем. Як би не намагався Путін і його поплічники шантажувати світ, світ все рівно сильніший, по-перше. По-друге, віднайде і буде віднаходити можливість захищати поставки українського зерна. Ну і ясно, що в цьому є наша українська позиція. Ми разом з усією антипутінською коаліцією як в енергетичному шантажу вистояли, в зерновому шантажі вистоїмо і в усіх інших шантажах країни-терориста. А той факт, що знищується вся енергосистема, це ну і критична інфраструктура, це ну власно кажучи, не було неочікуваним. Тобто в реальності у Путіна нет продвіження по лінії столкновення, і тепер він розуміє, що треба перейти на другі якісь способи ведення. Я би сказав, це вже не бойові дії, я би сказав, що це більше терористична така велика організація під названням Російська Федерація Государства. Розговор о чому тут? Будучи радником в РНБО, я дуже активно приймав участь в плануванні по захисту критичної інфраструктури. Ми повинні розуміти, що критична інфраструктура – це не тільки енергосистема. Це мости, це всякі шляхи, центри прийняття рішень, це ЖД і так далі, і тому подобне. Тобто, практично ні у одної країни, ні у одного государства немає таких можливостей, щоб ну, були спроможність захищати все це, всю інфраструктуру. Тому що треба тоді у кожного дому, у кожного такого об'єкта стратегічної і критичної інфраструктури треба ставити ПВО і так далі. Тут розговор о другому. Є момент, коли ви захищаєтесь, є момент, коли ви наступаєтесь, захищаєтесь. Тобто ми повинні розуміти, що найкраща оборона – це наступлення. До момента, пока не будет retaliation, что значит? Око за око. Там, то есть, если мы не будем спроможны до какого-то момента відповідати на такие удары, и все это будет продолжаться вечно. И я не знаю, ни одна страна, ни один бюджет не выдержит такой обороны против шахидов, вот этих дронов, которые там сотнями высылаются и их сбивают. То есть цена ведения боевых действий, она будет умопомрачительной. То есть мы в реальности не сможем осилить, только защищаясь. Сейчас должно быть очень активно по две направления. Да, постараться максимально защищаться, искать возможности защиты от тех средств, которые применяются
для знищення критической инфраструктуры, и два, постараться обязательно и как можно быстрее самому найти те возможности, чтобы мы наносили такие же удары. Мы должны стать самодостаточным государством, чтобы защищать себя. И вот эти возможности, я думаю, что они должны уже развиваться. И вместо того, чтобы мы вот просили всех своих там партнеров, дайте нам то, дайте нам все. Хорошо, хотя бы если мы выйдем на уровень 50 на 50, 50 у нас будет возможности защищаться, и 50 они нам будут давать, тогда я буду считать, что борьба против вот таких террористических фактов и таких террористических уничтожений критической инфраструктуры будет успешной. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.